Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Це подкаст «Що там, переможеньки?» І з вами Кристина із «Що там?» І Світлана із «Вокщек». І сьогодні ми поділимося традиційно новинами, від яких не хочеться здохнути. Кристіно, що за останній тиждень тобі сподобалося найбільше із позитивних новин? Із позитивних новин я б виділила для себе, звичайно, що продовження зернової угоди. Це для нас дуже важливо наразі. Добрі новини. Ми раді, що ми перемагаємо на дипломатичному фронті в цьому плані. Якщо говорити саме про міжнародний фронт, то, напевно, мене найбільше вразило те, що триває наш активний рух до НАТО. Зокрема, парламент Естонії ухвалив заявку на підтримку вступу України до НАТО. І, крім того, триває підтримка і щодо визнання усіх тих злочинів, які коїть Росія. Так, зокрема, був створений реєстр збитків. Відповідну декларацію підписали у Рейк'явіку цього тижня. Тобто світ продовжує тримати Україну у фокусі, продовжує слідкувати за тим, що відбувається, і підтримувати нас усіма можливими способами. Ну і крім того, багато нової зброї. Франція теж пообіцяла далекобійні ракети. Наскільки я бачила з руснявих телеграм-каналів, вони вже достатньо обісралися від британських ракет, тепер ще й французькі додаються. Тож, сподіваємося, що страху у русні і демотивації стане ще більше. І більше того, в Росії розробників гіперзвукових ракет починають заарештовувати за держзраду. А головний науковий співробітник Інституту теоретичної та прикладної механіки Сибірського відділення РАН Валерій Звєгінцев, який займався якраз розробкою кинджалів, підозрюється у держзраді. Як передає «Укрінформ», про це повідомляється у відкритому листі колективу Інституту на сайті РАН. Отак от. Це дуже приємні новини, що через те, що кинджал виявився зовсім не аналогом НЕТ ракетою, і її цілком навіть виявилося, що можливо збити. І наша протиповітряна оборона продемонструвала цього тижня неймовірний результат, збивши одразу 6 кинджалів. Ми минулого тижня говорили з Артемом, і ми були вражені тим, що навіть один кинджал збитий, а цього тижня їх стало аж 6. Але ще цікавіше – це такі собі підрахунки того, скільки коштували всі ракети, які були випущені по Україні. І, власне, в економічній правді з'ясували, що за нічну атаку по Україні, одну із нічних атак, Росія заплатила щонайменше 119 мільйонів доларів. І ми з колегами вирішили порівняти. Якби Росія була нормальною країною в якійсь паралельній реальності із нормальним президентом, на що б вони витрачали гроші? Ймовірно, вони би якось піклувались про своє населення. На ці 119 мільйонів доларів на Росії можна було б побудувати цілу хірургічну лікарню, або 24 школи, або 1664 бомбосховища. Але оскільки ми говоримо про все-таки реальну Росію із її реальним тоталітаризмом, то, напевно, є сенс ще у такому порівнянні, що на 119 мільйонів доларів можна звести 915 пам'ятників Путіну або зробити 34 тисячі майданчиків для відходів, якраз щоб закопати там дохлих 200 тисяч руснявих орків. Як тобі новина про межу 200 тисяч дохлих орків? О, чудово. Новий рекорд. Йдемо на ще більший. Відпрацьовуємо як треба. А щодо того, ти кажеш, вони могли би те і те побудувати. Я впевнена, що ця цифра жодним чином би не вразила і не обурила населення Росії. Бо вони повністю підтримують те, що у нас тут відбувається. Вони такі, окей, ми витратили купу грошей, аби українці погано спали і вмирали. Нам все підходить. Ми не хочемо ані пам'ятників, ані лікарень. Просто продовжуйте їх бомбити. Ну, мені здається, повністю впевнена. Ну, слухай, пам'ятники Путіну їм би сподобалися. Але й 200 тисяч, насправді, це дуже показове число. І щоб краще можна було його собі уявити, то ми теж вирішили зробити порівняння. 200 тисяч мертвих росіян – це майже половина населення міста Твер,
або майже половина населення міста Ставрополь, або ж чверть міста Краснодар. Крім того, 200 тисяч мертвих росіян, якби за кожного з них заплатили по 5 мільйонів рублів компенсації, як це обіцяє російське псевдоправительство, це в сумі був би 1 трильйон рублів, і відповідно це бюджет міста Санкт-Петербург за 2022 рік. Тобто витрати і втрати Росії у війні колосальні. Я думаю, вони активно окупають собі могилу, а Збройні Сили України допомагають утрамбовувати цю могилу дохлою русньою. Ну і, звісно, додам важливу примітку, що єдині хороші русські – це от 200 тисяч мертвих русських. Ну і все-таки нашу протиповітряну оборону класно підтримують українці не лише на словах, не лише в соцмережах, мемами і усім іншим, а ще є донатами, які, мені здається, їх обсяги не зменшуються і досі вражають. Лише за 12 годин цього тижня українці перерахували 14 мільйонів гривень для української протиповітряної оборони на фонд Сергія Притули. Це, власне, має посилити наш захист від можливих ударів російських безпілотників і, власне, дасть можливість посилити протиповітряну оборону особливою новою технологією. Наше небо має бути ще більш захищене. І ще, до речі, мала цього тижня дуже цікаву розмову, де ми говорили про спростування фейків з колегами з іншої організації і говорили якраз після ночі збиття 6 кинжалів. І ми так підсумували, що, напевно, нам всім треба вчитися спростовувати фейки у наших Збройних сил, у протиповітряної оборони, бо так гучно і яскраво, як вони, ніхто не зміг спростувати фейки про те, що кинжал – це аналогів нет. Слухайте, можна швидко дві ще новини і переходимо до наступного дуже цікавого блоку. Перша класична новина. Кожен тиждень, коли я до вас приїжджаю, я думаю, ну, можливо, цього тижня вже не буде новин і не буде цієї рубрики, але рубрика «Що там у Новинського?» вона жива з кожен тиждень. То суд заарештував активи екс-нардепа Новинського у 72 компаніях в Україні. Продовжуємо лупати цю скалу. Приємно. Приємно. От завжди так добре на душі. І ще дуже добре на душі для мене, як для переселенки з Луганська, що під час однієї з, так би мовити, бавовин в Луганську, пан Ігор Корнет, який є неначе міністром МВД, неначе ЛНР, у затишному луганському барбершопі трохи розтіряв мозги. Дуже приємно. Так, ніби там було що губити, але окей. Ну, він зараз знаходиться у важкому стані, тому позитивність цієї новини... Молимося за його кончину. Тому позитивність цієї новини лише 80%, але продовжуємо тримати пальчики. Абсолютно. І, власне, думаю, можемо переходити до дуже класного наступного блоку про Євробачення. Ми не можемо пропустити обговорення цього величезного міжнародного музичного конкурсу. І з нами сьогодні про це буде говорити наш спеціальний зірковий гість Олексій Бондаренко. Він є музичним оглядачем. Олексію, я взагалі не дуже уважний глядач Євробачення. Єдине, що я знаю, що Велика Британія провела конкурс, ну, начебто від імені України, тобто скільки в Україні просто небезпечно проводити такий великий міжнародний конкурс, то Велика Британія, як наш великий міжнародний партнер, підтримала нас у цьому і надала Ліверпуль як майданчик для проведення Євробачення. Я знаю, що виступали творчі від України, і у них була пісня «Heart of Steel», якщо я не помиляюся. І з моїх особистих вражень, коротких з новин і з того, що захотілося для себе передивитися і точно знати, це виступ хорватів і їх пісня про малого злого психопата із алюзією на диктаторів, зокрема на Путіна. Ну, це, напевно, все, що я знаю про цьогорічне Євробачення. Що можеш розповісти ти для тих, хто теж не знає або хоче почути додатковий контекст? І що важливо, чому це дуже цінно для України і для її взагалі присутності на міжнародній арені? Ой,
Ну, по-перше, тут треба зазначити, що Євробачення – це не настільки важливий конкурс, як його у нас малюють. Я не дуже розумію, з якийсь момент це сталося, що Євробачення почали сприймати як більш важливу подію, ніж вибори у парламент. Але це сталося. Я думаю, що це пов'язано з тим, що на другий же рік участі у 2004 році ми перемогли. А українці дуже люблять перемагати і пишатися. І це доволі легко робити з таким конкурсом, як Євробачення. Що стосується конкурсу цьогорічного, це був доволі стандартне Євробачення, в якому не було чогось екстраординарного. Виграла знову ж таки Лорін вдруге вже в своєму житті. Вона вигравала в 2012 році з піснею «Юфорія». Друге місце зайняла Фінляндія. До речі, це мій фаворит особистий. Я дуже раджу подивитися і цей виступ, і цього співака. Його звуть Карая. Я не знаю, як це правильно читається. Там багато цих дивних фінських літер, але приблизно так. Він зараз герой у Тіктоці. Але так буває, що в Євробаченні перемагає один артист, а героєм в Тіктоці і в мас-медіа стоять абсолютно інші. Так було з Сердючкою, так було фактично з Гоуей. Ну, Гоуей з Манескін якось так паралельно вони це змогли зробити. А що стосується номеру Хорватії, він був настільки карикатурним і странним і дивним, і взагалі, що там особисто я навіть не розчув якийсь текст. А мені, до речі, текст було, ну, можна сказати, добре чути, і для мене було відкриттям, що, виявляється, хорватська настільки схожа на українську. Ну, принаймні, в межах цієї пісні для мене вона була дуже схожою навіть за вимовою деяких звуків. Ну, це моє таке суб'єктивне відчуття цієї мови. Щодо переможеці від Швеції, це, здається, та, про яку жартують, що Міка Ньютон перемогла на Євробаченні, правильно? Ну, як жартують? У неї реально пісня один в один схожа на пісню Мікі Ньютон «В пліну». Я доволі скептично ставлюся завжди у звинувачень в плагіаті, тому що часто вони дуже сильно притягнуті за вуха. Ну, але це буквально один в один. Але, знову ж таки, це типово для Євробачення, тому що туди відправляють дуже схожі пісні кожного року по тих самих лекалах. І очевидно, що вони періодично повторюються. Тим паче це шведи, а шведи і так пишуть половині артистів, які йдуть на Євробачення. Вони буквально замовляють у шведів пісні під Євробачення. У них є ціла когорта авторів, яка спеціалізується на цьому. Українці, навіть я не пам'ятаю хто, але хтось з українських музикантів теж замовляв собі пісню на Євробачення у шведів. Олександр Барт її писав. Той ж Army of Lovers. Тому не дивно, що там будуть повторюватися пісні, що вони дуже схожі між собою. Але конкретно ця аж надто схожа, і це правда. Маю як фактчекер запитати. Русня активно говорить про те, що Євробачення – це абсолютно гнилий конкурс. Ну, їм же треба якось виправдовуватись за те, що вони там більше не беруть участі. Тому вони кажуть, що це гнилий конкурс, там суцільна пропаганда ЛГБТ, і взагалі він заполітизований. Там віддають перемогу абсолютно не тим, хто дійсно показує якесь шоу, а просто тій країні, навколо якої нібито має бути сконцентрований увесь порядок денний, політичний і міжнародний. Чи можеш ти спростувати цей фейк, ну, так більше от з твого професійного підходу щодо музики і щодо таких конкурсів музичних загалом? Дуже іронічно, що Русня давить на пропаганду ЛГБТ, коли від них виступали Діма Білан і Сергій Лазарєв. Але насправді, ну, це ЛГБТ-френдлів конкурс, це правда. В цьому немає нічого абсолютно але поганого. Але це не пропаганда. Це не пропаганда. Я не розумію, абсолютно, що таке пропаганда ЛГБТ як така. Типу, ти подивишся на гея і сам станеш геєм? Це не так працює. В уявленні Русні саме ну, так. Ну, хай приведуть людей, які так стали геями, подивимося на них. От. Але це ЛГБТ-френдлів конкурс, це прекрасно. Я вважаю, що це добре, що конкурс, який має настільки величезну цікавість у світі, що він підсвічує дуже сильно цю тусовку і що це все більше нормалізується з року в рік. Тому, якщо в уявленні росіян це пропаганда, ну хай буде так, типа, я це називаю ЛГБТ-френдлі. Це добре. Що стосується заполітизованості, так, він заполітизований. Я не знаю, мені завжди дуже дивна була позиція Євробачення, які казали, що ми повністю поза політикою. Це конкурс, в якому всі країни голосують одне за одну, дуже очевидно по певних політичних критеріях. Ніколи не буде голосувати країна проти іншої країни, з якою вони знаходяться у серйозному конфлікті. Це видно завжди по голосах кожен рік. І це абсолютно нормально. Так само, як під час футбольних матчів ніхто не буде вболівати за країну, з якою у вас, наприклад, є воєнний конфлікт, якщо вже такий матч стався. Або якщо у вас є якась історія геноциду, наприклад, як там у Вірменії і Турції. Вони будуть просто історично одне проти одне голосувати. І це нормально, так існує світ. Чи це погано? Ну, знову ж таки, залежить від того, яку ціль ми перед собою ставимо. Якщо ми хочемо стерильний конкурс, в якому буде виключно акцент на, не знаю, ідеальний спів, то це має бути не Євробачення. Якщо ми хочемо конкурс, де буде акцент на ідеальне шоу, то це мають бути, не знаю, конкурс бродвейських мюзиклів. А так, це ось такий конкурс, який так склався. Їм зручно займати певну позицію, бо це політично доцільно і це економічно виправдано і якось
етично виправдано, але не називати його політичним я б не називав. Це просто чесно, це правда. Чи це погано? Та ні, так склалося. Так, ніби щось таке стерильне і демократичне взагалі може бути у Росії, яка і зригає всі ці заяви. Отож. Тобто це ж типова тактика Росії. Вони просто завжди відштовхуються від зворотнього. Тобто, якщо оцінювати Євробачення як конкурс як такий, в ньому немає нічого поганого. Він прикольний, він подобається людям, кожного року його дивиться все більше людей, він підсвічує багато артистів з різних країн, коли б ми ще подивилися, хто у Словенії грає рок-музику. Ну реально, ніхто ж не цікавиться здебільшого музикою, яка є поза зоною умовної поп-ротації, або якимись там виключеними номерами, які вибилися на міжнародні фестивалі. А так ми можемо побачити, що в кожній країні відбувається, для кожної країни це теж велика подія. Плюс можна репрезентувати себе, а для України це особливо важливо, тому що ми таким чином ще й можемо підсвітити питання війни. Да, окей, там жодного разу, мені здається, майже не звучало слово «війна», хоча один раз, здається, хтось із ведучих його так і озвучив. Але принаймні те, що всюди знову майорять українські прапори, що постійно говориться про Україну. Ну, зараз Україна – це синонім до слова «війна», так чи інакше, подобається нам це чи ні. І нам треба постійно нагадувати про це, тому що мені здається, що навіть в Україні вже почали потроху про це забувати, не кажучи вже про весь світ. А це треба постійно кожного дня робити. Та, на жаль, тривоги, кинжали, відпрацювання ППО, з якими доводиться прокидатися вночі або рано вранці, мені здається, не завжди дають забувати про це, хоча інколи дійсно це просто губиться з фокусу. Але все одно будемо намагатися залишатися на позитивній ноті, шукати щось справді добре у кожному дні і прямувати до нашої перемоги. І з вами була Світлана Сліпченко із VoxCheck. І Олексій Бондаренко, головний редактор медіа про нову українську культуру «Ліру». І Кристина Черненко із «Що там?». Бажаю вам тихих вихідних і смерті всій русні. Бережіть себе!